Близько першої години ночі до поліції Дніпропетровська повідомили мешканці про те, що в районі Кадацького узвозу чути стрілянину. Виїздом на місце правоохоронці побачили біля одного із домоволодінь чоловіка з вогнепальним пораненням голови. Потерпілого направили до лікарні. На жаль, він помер. На даний момент поліції Дніпропетровщини порушено кримінальне провадження за частиною 2, пункт 12 статті 115 «Навмисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. З місця події слідчі вилучили гільзу та направили на експертизу. Наразі проводяться слідчо-оперативні розшукові заходи щодо встановлення та затримання зловмисників, які причетні до скоєння даного злочину. 31-річний чоловік, 87-го року народження, місцевий житель, він якраз біля цього домоволодіння, біля свого домоволодіння, ми його і виявили. Прямо в реанімаційний зал поліції Мечикова був доставлений молодий парень, йому 30, звати його Віктор. У нього два пульових ранення в голову зліва, ранення тяжелейше, в критичному стані. В течение 2 часов врачи, реаниматологи старались восстановить жизненные функции, им это не удалось. Он погиб, и большущая кровопотеря, мозг разбит полностью. Мы понимаем, что только чудо, которое могло его спасти, по сути, не получилось. Не получилось после 2 часов реанимационных мероприятий. Он погиб, он умер прямо в реанимационном зале.